Тарас, сейчас в соцсетях поднимается вопрос о визовом режиме с Россией. Как вы считаете, стоит это обсасывать и ставить этот вопрос сегодня, сейчас, в то время, когда столько вопросов по городу? Ну, я думаю, что это повинна вирішувати центральна влада на рівні президента, на рівні Верховної Ради, на рівні Кабінету міністрів. Я думаю, що це питання не міської влади, ну, принаймні не цього рівня. А міська влада повинна зараз займатися більш комунальними питаннями, так, очисткою снігу, передбачити можливе підтоплення нижніх районів Полтави і так далі. Я думаю, що на сьогоднішній день це є більш актуальним. Тобто вміє все-таки займатися містом? Ну, це так. Ну, да, це вопрос насущний, але не настільки. Я думаю, що міська влада повинна займатися тими питаннями, які передбачені законодавством в межах своїх повноважень. Дякую большое.